Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від нашого автоперому. Це КРАС, перехідна модель 222B-256B. Розфарбовка в неї експортний варіант. Машини в такій розфарбовці йшли переважно на експорт, десь за кордон. Посилали їх. Випущена ця модель в 15-му році в Китаї, як завжди. Ззаду ще фотографії моделі, які мали би випускатися в нашому автопромі. Але я щось таких всіх не пригадую. Мази були ніби. Так, мази були. А ось газонів таких не було. Значить, вони планували, але щось в них не вийшло. Я брав КРАС 222. У мене є зелений. Порівнював їх. Вони, в принципі, одинакові. Ось тільки я зауважив різницю в кузові. Ось цей козирьок, що захищає кабіну, в них різний. В 222-го він квадратну таку форму має. Дві грані має такі, квадратний. А це вже круглий йде. Ось, я дивився, в 256-го також він такий. А це перехідна модель. А так, в принципі, все таке саме. Так досить гарно виглядає, непогано. Яскравий колір буде. На полишці дивитись досить непогано. В порівнянні зі всіма вони переважно зелені йдуть. Такі темні кольори. А цей буде яскравий. Ще хотів такого тягача взяти, але вже він зник. Можливо, ще колись з'явиться, то ще докуплю тягача в такому кольорі. Є експортний. Ось тут у мене трошки якась пляма клею є на кабіні. Не знаю, треба буде її якось спробувати зняти. Не знаю, щоб не пошкодити модель. Так, кузов не піднімається. Ось так. Знизу досить непогано пророблено все. Мости, кардани. Стопи тут пластмаски профарбовані. Просто тут на кузові є знизу напис. КРАС 222B-256B. Ось така моделька цікава. Панель приладів жовта, як кабіна. А решта салон чорний. Нічого там профарбованого більше немає. Прилади вилиті просто і все. На дверях ручки я бачу, якісь ніби є профарбовані всередині. Погано видно. Можливо, з цього боку. Ось тут також є щось видно профарбовані ручки. А, прилади є, вилиті.
такая моделька. Така ніби і простенька, але гарні ці модельки. Від нашого автопрому подобаються мені. Ще поки з'являються в продажі, можна буде ще докупити, хто не має. Я ще всіх, в принципі, не маю, треба буде докупити з часом. Дякую за увагу, до зустрічі.